Анатолію Максимовичу, пане перший міністр Незалежної України, ми дуже дякуємо вам за те, що ви згодилися взяти участь у проєкті «Усна історія Незалежної України». Дуже вам дякую від імені директорів. І одразу перше запитання. Розкажіть, будь ласка, як пролягала ваша доля, як ви стали міністром УРСР, а затим і першим міністром Незалежної України? Можна сказати зразу, що ніхто себе не готує до чогось. Я себе не готував до міністра. Це так вже випала доля, я думаю, стати міністром. А взагалі я став на стезю професійно як дипломат. Після закінчення Київського державного університету я був призначений на роботу до Міністерства закордонних справ на посаду аташе, першу дипломатичну таку посаду, і починав свою дипломатичну кар'єру. Потім піднімався по цим драбинкам вище, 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 сумлінно, звичайно, працюючи, докладаючи багато зусиль, володіваючи новими знаннями. Так я поступово і ріс як професіонал. Ну, а серед посад, які на цьому шляху були, це і закордонні відрядження були. Я перше виїхав за кордонне відрядження, в тимчасове відрядження, в 1968 році на Генеральну конференцію ЮНЕСКО. Потім виїздив ще раз, ще декілька раз, а потім виїхав на роботу. Мене було прийнято на роботу безпосередньо до секретаріату цієї міжнародної організації. Я працював як міжнародний службовець. Працював протягом 6 років в секретаріаті цієї організації, в одному із секторів, який займався міжнародними зв'язками. Це було з 1973 по 1979 роки. Потім я повернувся до України. Значить, мене було призначено знову на чергову посаду Міністерства закордонних справ. Я став відповідальний секретар комісії України, на той час комісії Української РСР в справах ЮНЕСКО. Працював багато, були тісні зв'язки з творчими колективами, з творчою інтелігенцією, з науковцями, з різними міністерствами, відомствами, які займалися такими питаннями, як наука, культура, інформація, ряд інших гуманітарних питань. Після цього мене призначили на роботу знову до Франції, і я поїхав постійним представником України при ЮНЕСКО. Я працював з 1983 по 1987 роки. І був достроково відкликаний, мені запропонували посаду заступника міністра. Це був 1987 рік, березень-квітень місяці. Я почав займатися Міністерством закордонних справ, новою ділянкою роботи. На той час був міністр закордонних справ Кравець Володимир Олексійович. У нього були заступники. Здається, на той час був заступник Ліпатов Валентин Миколаївич. Я був призначений другим заступником. Це йшов уже процес такий в то колишньому Радянському Союзі, перебудова, нові підходи, нові виміри, бажання. І ми себе бачили вже як співробітники Міністерства закордонних справ в такому вже більш незалежному вимірі. Ми намагалися більше робити щось конкретного, більш бути незалежними, шукали різні варіанти, підходи до того, щоб більше і більше відчувати себе незалежними. Хотів би сказати, що підходив уже період 90-му році, мене призначили вже першим заступником міністра закордонних справ, і потім в 90-му році, якраз після проголошення, не після проголошення, а після прийняття декларації про державну незалежність. Про державний суверенітет України. Про державний суверенітет України. Це 16 липня 90-го року. І після цього мене був обраний парламент, як ви пам'ятаєте. От, це був зовсім інший парламент, Верховна Рада. От, всі були вже збагачені такими ідеями, що є можливість зараз зробити все для того, щоб була незалежна Україна. Хоча
виношувалися ці плани ще в 90-му році, знаєте, дуже обережно, але поштовх до того, щоб саме і депутатський корпус, і, скажімо, урядові структури думали якраз саме в цьому контексті, це підставою була декларація про державний суверенітет України. Мене запропонували на посаду міністра закордонних справ. Я щиро і відверто міг би сказати зараз телеаудиторії і співрозмовникам своїм, що в мене такого намагання не було, я не виношував плани бути міністром чи не бути міністром. Мені запропонували. Я дуже так спокійно це сприйняв, оскільки я розумів, що попереду ще мають узгодження, бути переузгодження і таке інше. Але мені запропонували якраз, ну що ж, я погодився, і почалися слухання в комісіях, почалися бесіди і таке інше. Парадоксально, але скажу відверто, що не так просто мені вдавалося пройти ці ступені цих погоджень. Коли, скажімо, комісія мене рекомендувала, комісія закордонних справ, справу рекомендувала мені на цю посаду, то на наступний день я був викликаний до ЦК Компартії України, і один із чиновників мені прямо сказав: ви що, дійсно, так би мовити, йдете? Я кажу: ну, мені запропонували. От, ні, я думаю, що треба вашу кандидатуру знімати. Я говорю: ну, все рівно, якщо знімати, то знімати. Але я тільки нагадаю вам, що вже комісія вчора прийняла рішення. Я прийняла рішення. Я кажу: ну, вчора прийняла рішення комісія. Знімається трубка, доповідається на той час першому секретареві. От так і так, і так. Якась там розмова неприємна. От, і мені призначають зустріч, значить, з першим секретарем. А в той час, ви ж пам'ятаєте, була боротьба. 236, яке склалося. 239. 239, яке склалося, вибачте, в Верховній Раді. І комуністична партія ще, відповідно, так би мовити, просипала чи прополювала відповідних кандидатів. Я, звичайно, був дещо такий, не те, що стурбований, а збентежений, відверто кажучи. Тому я подумав, ну чого треба було мені це починати. Я вже зрозумів, що це воно піде зараз реверс, все повертається. І тут, я знаю, що радіо вранці передало, що комісія відбулася, рекомендували такого-то, такого-то, на таку-то посаду. А тут на наступний день вже почалося оце все. Я, власне, йшов на роботу, і тут мене викликають, значить, зразу ж з роботи на ці бесіди. Цей день не відбулася бесіда з цією людиною, з першим секретарем. Першим секретарем на той час був Станіслав Гуренко. Станіслав Іванович Гуренко був, так. Да. Ну, я зрозумів так, що група, яка тоді розглядала всі кандидатури в ЦК Компартії України, була проти моєї кандидатури. Виношувалися інші кандидатури. Я так зрозумів, що саме та перша людина, з якою я мав бесіду, мабуть, вона була однією з кандидатів на цю посаду. Але потім така зустріч відбулася. Я хотів би сказати, що вона так почалася десь дуже обережно. З першим секретарем. Так, з першим секретарем, так. Да. Почалася дуже обережно. І з того, що хто вас рекомендував, як це сталося, ми нічого не знали, якби ми це ми знали там і так далі. Я вже бачу, що я говорю, я, по-перше, не спішив, я туди, у мене немає ніякої ні руки, ні правої, ні лівої, яка мене штовхала до цього. Мабуть, це мій досвід минулий, великий, до речі, досвід. Я вже працював 10 років за кордоном на той час, працював сумлінно. І працював, до речі, на Україну, це я можу сказати зараз відверто. Я, мабуть, думаю, що це, перш за все, слугувало тому, що я був рекомендований. Ну, як же це так, значить, і так далі, і так далі. Ну, хорошо, ми, значить, порадимося. Таким чином я пішов. Порадилися, а в цей же день збираються уже спільні декілька комісій, які мають розглянути конкретні кандидатури, в тому числі і мою кандидатуру. Я зараз пригадую, це було в будинку офіцерів на нинішній вулиці Грушевського. Там ми зібралися, ще хтось до мене йшов, потім я вийшов на трибуну, і там починають конкретні запитання. Я пригадую, що вів тоді це засідання спільних комісій, здається, Іван Степанович Плющ. Здається.
Він ще був тоді як заступник, мені здається. Так, він був заступником голови Верховної Ради. Так, як заступник. Здається, він вів це засідання. Після обрання Кравчука головою Верховної Ради, він був першим заступником голови Верховної Ради. Ну, я вийшов, звичайно, на трибуну. Я висловився відносно того, як я бачу себе, якщо буде призначено на посаді міністра закордонних справ, і відповів на низку запитань. До речі, як ви там, коли ще Українська РСР була, як ви захищали інтереси України? Як ви захищали інтереси, скажімо, наших громадян з точки зору поважання прав людини, прав національних меншин? Чому там те-то свого часу не робилося, чого? Те не робилося, таке інше. Нормальне запитання. Я відповів на ці запитання. І там ще після мене, здається, ще хтось розглядався. Відверто кажучи, всі ці комісії, які зібралися, спільне засідання – рекомендувало. І тут уже ж починається боротьба. Значить, як воно далі буде, як та група буде, яка проти, і рахуватися з тим, що вже мене, значить, поставили, вже проголосували, я маю йти вже на Верховну Раду. Дзвонок. В общем, все нормально. Ідіть. Ми вас підтримуємо. Извините за інцидент. І все. 27 липня я вже був запрошений на засідання Верховної Ради і дали мені можливість виступити. Я виступив уже з тезами. Тезами такими, які, можна сказати, лягли потім пізніше в концепцію основних напрямів зовнішньої політики України. Це був невеликий виступ. Він починався з біографічних даних, як так було рекомендовано, а потім я вже зупинився на цих концептуальних окремих питаннях. Там було відображено в цих, значить, тезах моїх виступу і, скажімо, становлення зовнішньої політики України, основні напрями цієї зовнішньої політики, розвиток двосторонніх відносин, започаткування відносин з нашими сусідами, теж на яких засадах це має все робитися. З західними сусідами малося на увазі. Малося на увазі з усіма сусідами, з усіма які сусідами нас оточують. І східні, і західні, от, і південні, звичайно. Тобто всі наші сусіди, я мав це на увазі. Потім європейська спільнота, потім великі, звичайно, країни, і серед них такі, як Сполучені Штати Америки. Це все було викладено коротко в моєму виступі. Я відповів на низку запитань. Десь у мене, здається, і зараз зберігається, я писав на палітурці своєї такої невеличкої папочки кожне запитання, щоб там запам'ятати, скажімо. Але вони зараз для історії знадобляться мені, звичайно, ці запитання. Я відповідав. Тоді ще я пригадую старе запитання. А коли ми підемо, скажімо, до Ради Європи? Розумієте? А як ми будемо будувати відносини там з Росією? А як ми будемо там відноситися до, скажімо, налагоджень наших відносин з усіма країнами і так далі. Тобто це були перші такі запитання, які вони ще й були такі, знаєте, некваліфіковані до певної міри, тому що це була тільки щойно обрана Верховна Рада. Зовнішня політика, звичайно, наших людей була на задньому плані тоді, я сказав би так. Ми більше володіли внутрішньою політикою, звичайно, і тими перипетіями, які на той час траплялися нам на шляху, скажімо, наших перших кроків до державобудівництва. Такі різні питання, але нормальні питання, і через них можна було, через ці запитання, відчути, скажімо, почуття людини, розуміння, скажімо, майбутнього, де має бути Україна, розуміння тих зв'язків, які мали бути налагоджуватися Україною в перший період її встановлення, таке інше. На ці всі запитання я відповів. І десь, ви знаєте, за мене проголосували, я зараз не пам'ятаю скільки, ну досить пристойно, більше ніж 239, як і інше. От. І став міністром закордонних справ. Анатолій Максимович, можна вас запитати, можна відповідати, можна ні, хто вас рекомендував на посаду міністра? Значить, мені свого часу були різні люди, які підходили до мене і питали, чи ви погодитесь, чи не погодитесь. Перш за все, це був мій міністр закордонних справ колишній, Кравець Володимир Олексійович. Він мені прямо казав, що Анатолій Максимович, каже, не бачу іншої людини на цей період, хто міг би в цей, скажімо, важкий період
такий перехідний період, витягнути це, всю цю зовнішню політику, і головне не витягнути, а поставити, налагодити. Це він був один із ініціаторів того, щоб, скажімо, я був рекомендований на цю посаду. І він, мені здається, в комісії закордонних справ цю ідею, як кажуть, ну, пропагував. І комісія в закордонних справах, я не пам'ятаю, хто, чи це Павличко був, чи це хтось був із його заступників, чи це просто хтось із рядових. Вони починали... Там голова Павличка був, заступник Богдан Горинь. Богдан Горинь, ще хтось там, здається. Хтось починав зі мною працювати з комісії. Так, десь на такій відстані починали зондувати, а чи я взагалі піду на це, чи не піду, отаким чином, розумієте? Тому я хотів би ще чітко, ясно відповісти на це запитання, що це, перш за все, це Кравець Володимир Олексійович, а потім це комісія вже підхопила, розумієте? Більше ніхто зі мною не говорив. Чи ви не можете назвати особу ЦК Компартії України, яка виступала начебто проти на початку вашої кандидатури? Ви знаєте, я на ці засідання не ходив, я в ЦК Компартії ніколи не працював. От. Але там була група, я знаю, якась група була, яка розглядала кожну конкретну кандидатуру. І мені здається, від імені 239 вона приймала рішення. Ця група, розумієте? Вони, мені здається, напередодні збиралися і приймали відповідне рішення. Я вам скажу, що навіть перше засідання комісії в закордонних справах, де я також відповідав там біографію, там, відповідав на запитання, викладав моє бачення нової зовнішньої політики України, і я відповів на всі питання блискуче. Тобто я повністю дав відповідь на всі. У мене було ніяких порозумінь. І коли, я пам'ятаю, голова комісії ставив питання на голосування, то двоє із 239, я не буду називати прізвища. Не голова комісії, чи одна голова групи 239? Голова комісії. Це ж було не на групі, а вже на комісії це слухався я. Наперше. То двоє сказали, ні. Із групи 239. Да, прямо було сказано, спішити не треба. Я зрозумів, це якийсь сигнал був, розумієте? Тому що я знав цих людей, що вони саме з цієї групи. Ні, спішити не треба. А от як ви там, це було на російському, а як ви от то-то-то-то, а як ви от то-то-то-то, а як ви от це-то-то. Я бачив, що почалося таке, уже після всіх цих моїх відповідей на запитання, таке прискіпливе якесь до мене ставлення і з таким досить такими запитаннями, які б, ну скажімо, могли б деякою мірою підірвати, скажімо, і мої відповіді, і взагалі, скажімо, ставлення до мене. Я спокійно відповів на ці запитання. От. Я пам'ятаю, що один був з Донбаса, це точно. Мармасов і Юганович. Я не буду називати. Один був з Донбаса, от, до речі, з Луганської області, це точно я знаю. От. А другий десь був, мені здається, десь звідти, от так, от в районі Маріуполя, десь тако. Можливо, я помиляюся відносно другого. От. І я так зрозумів, але в всякому разі почалася така якась заминка в цій комісії після цього всього. Ну і вони вже почали між собою з'ясовувати ці всі відносини, але в кінці кінців рекомендували. В кінці кінців рекомендували, і то після цього засідання я вже пішов на спільне засідання. Таким чином, відповідь на ваше запитання. Чи можете ви назвати інші кандидатури, які пропонувалися, зокрема, від групи 239? Ви знаєте, я не знаю, чесно слово, не знаю, тому що, по-перше, я не пропонувався 239, але я думаю, що на той час багато пропонувалося. Достатньо, я б хотів би сказати. Я думаю, що були. Тому що конкретних людей розглядали 239. Ну, я не можу сказати, що це 239, але це якась група була. Я так розумію, що вона була під керівництва Компартії України, яка, так би мовити, розглядала конкретні кандидатури. Тоді ще ж партія правила. Це було, так би мовити, розумієте, начебто природнє з одного боку. Але з другого боку вже почалися інші, започатковувалися інші, так би мовити, тенденції, які вже не співпадали з позиції партії. Ви сказали, що в 87-му році Міністерство закордонних справ УРСР уже прибирало на себе деякі аспекти зовнішньої політики. Хто керував цим процесом на той час? Ви знаєте, так сталося, що міністр закордонних справ Кравець Володимир Олексійович
Десь у 88-му році, здається, я боюсь тут помилитися, він був обраний депутатом Верховної Ради СРСР. В 90-му році. В 89-му році навесні. В 89-му році навесні перші вибори народних депутатів СРСР на з'їзд народних депутатів весна 89-го року. І ось він був обраний, значить, депутатом Верховної Ради СРСР, і він прямо говорить: Антон Васильович, це ж мені треба переїздити туди. Бо він отримав, що, здається, керівництво комітетом. Йому пропонували, але він відмовився. Чи якусь посаду. Да. Йому пропонували, але він відмовився. Це я знаю. Йому якраз комітетом зарубіжних оцих, закордонних відносин. Закордонних відносин. Комітет у справах закордонних відносин, чи як він там називається, зарубіжних зв'язків. І він вже їхав в Москву, він казав: бери все, тому що я там буду сидіти місяцями. Там, каже, я приїду, там, може, в неділю, в суботу, але ж я там повинен працювати на постійній основі. Перебирай все, бери, керуй, якісь питання, значить, виникають, ми можемо по телефону передзвонити, там, з'ясувати, і таке інше, таке інше. Тому я вам скажу, що я вже починав, так би мовити, от якраз ті процеси, які починалися, я вже їх підхоплював. Ну, по-перше, нами, коли союзний цей договор розроблявся, ми розробляли своє бачення, скажімо, як буде здійснювати зовнішня політика. Ми навіть з Міністерства закордонних справ давали пропозиції до того, щоб якісь були наші власні тенденції, які працювали, скажімо, на нашу державу. Тобто ми генерували цілу низку ідей. Важко було, їх не всі пропускали, але з Міністерства закордонних справ, це можуть архіви доказати навіть, вже йшли на той час надзвичайно сміливі і глибокі документи, які, скажімо, підказували, от який шлях треба обрати, скажімо, після та і так далі, і так далі, і так далі. Оце я хотів би так відповісти на це запитання. Ви можете задати перший день на роботі на посаді міністра закордонних справ? Ну, ви знаєте, перший день, мене здається, обрали 27 липня, десь в першій половині дня. Ну, я йшов з Верховної Ради, Міністерство закордонних справ, старий будинок був на Карла Ліпнехта в той час, це зараз Шовковична. Я спокійно йшов собі додому, тому що я не додому, а йшов сюди до Міністерства закордонних справ. От, прийшов на роботу, звичайно, перше, що мене вразило, коли я прийшов на роботу, я отримав від свого товариша телеграму, який з мого району. Це ж пройшов невеличкий проміжок часу, розумієте, там скільки, ну, я йшов, поки там, може, в коридорах, скажімо, Верховної Ради хтось мене поздоровляв і таке інше. З вашого району? Якого? Я народився в Ставищах Київської області. Угу. Я прийшов, і я отримав цю телеграму. Вона мені була дуже і дуже близька до серця, тому що в силу моїх службових обов'язків я не так часто буваю в цьому районі, розумієте. Але товариші, з якими я вчився і закінчував там середню школу, ми залишилися добрими, старими друзями. От. І це перше. І так ми не переписуємося особливо, знаєте, і не переписувалися особливо. Але перше я отримав цю телеграму. Мені надзвичайно було приємно, це розумієте. А потім, значить, прийшов я, ви ж розумієте, що постала ціла низка питань. Яких? З чого починати, як ви сказали? З чого починати? Почали з наради. Це вже було 27 липня, я нагадую, 1990 року, після прийняття декларації про державний суверенітет. Через 11 днів. У нас вже в головах зовсім інше було. Вже інше було. Нам треба було, скажімо, знайти такий підхід, який би став би правонаступником того досвіду, напрацьованого колись раніше нашими співробітниками, який би дав можливість зараз започатковувати зовсім іншу політику. Тому що в декларації вже було все сказано. В одному з розділів, де міжнародний розділ, там сказано було, як нам далі, таке інше, таке інше, таке інше. Тому була нарада. На цій нараді треба було вирішувати багато питань. Багато. Я ж не міг їх вирішувати, скажімо, до свого призначення. Хоча я був перший заступник міністра, але я їх не вирішував. Був ще міністр, розумієте, і таке інше. Виникла низка питань. Перш за все, це перебудова роботи самого відомства. Друге питання – це розстановка кадрів.
Правильна розстановка кадрів. Треба було подивитися, де є твої сподвіжники, де є кваліфіковані люди, де є можливість, скажімо, для того, щоб якийсь зробити ефект, який би давав би результат відповідний і таке інше. Тобто маса виникла питань. Далі. Налагодження відносин з головою Ради міністрів на той час. Голова Ради міністрів на той час був Масоп. До речі, з ним також погоджувалося це питання. З ним потім вже погоджувалося це питання. Щодо призначення. Щодо призначення. Я так розумію, що він не заперечував, я так розумію, він не заперечував. Значить, треба було обмінятися думками і, звичайно, шукати зустрічі з на той час головою Ради міністрів для того, щоб визначити окремі, так би мовити, питання. Тобто постало питання визначення пріоритетів і на основі цих пріоритетів поставити конкретні питання перед головою Ради міністрів. Тому що Міністерство закордонних справ на той час було дуже скромним. Дуже скромним. У нас десь працювало, ну я вам скажу, мабуть, десь 50-60 дипломатів. І скільки за кордоном з них працювало? За кордоном десь 20 працювало. Розумієте, це таку кількість людей при баченні масштабних завдань дуже важко було вирішувати. Тому я пам'ятаю, коли прийшов Масол і офіційно мене представив перед колективом Міністерства закордонних справ, там так звана зеркальна зала була, то перше моє запитання було так, напівжарто Майя його поставив, напівсерйозно, що вам може незручно виступати перед такою аудиторією, може тут треба щось зробити, щоб якось вона була більш-менш репрезентативною. І ви знаєте, я в перший же раз тут поставив це питання на цій нараді, і ми збільшили на 25 осіб. Зразу на 25 осіб. Буквально в цей день, коли він мене представляв. Він погодився і казав, готуйте матеріали. Ну, звичайно, ми їх дуже підготували ці матеріали, і мені вдалося збільшити вже на 25 осіб. А потім поступово. Тобто, я хотів би сказати, що дуже важко йшло становлення на початку. Незважаючи на той досвід, який у нас був, звичайно, але стояли інші завдання. Інші завдання стояли. Зовсім іншого характеру стояли завдання, і ми їх усвідомлювали, ці завдання. Нам треба було вирішувати багато-багато серйозних питань. Серйозних питань. Я не буду їх зараз перераховувати. Мабуть, ми підійдемо пізніше до них. Я хотів би тоді запитати, а хто привітав вас із колег тодішнього складу Радянського Союзу, із закордонних колег? І яка була реакція, скажімо відверто, Москви на ваше призначення? Це два запитання, будь ласка. З колег, якщо взяти там Міністерство закордонних справ, то мене багато привітали, звичайно. Багато друзів у мене було, я, звичайно, потім отримав від них. Я маю на увазі з міністрів закордонних справ. А з міністрів закордонних справ, ви знаєте, на той час йшов процес створення Міністерства закордонних справ, як самостійних. Хоча вони й були, але, скажімо, якщо я називаю цифру на 60, там, то в Казахстані 6 всього. І міністр закордонних справ, розумієте? От. Ці колеги, звичайно, поздоровляли. В той час мене поздоровляв і Козирев. В той час він був міністром закордонних справ Росії. В той час він вже був міністром закордонних справ Росії. Він мене поздоровляв. Ну, і в той час був, здається, міністр закордонних справ Радянського Союзу Шеварнадзе. Я не пригадую. Він був так, в 90-му, бо він пішов десь взимку 91-го року, коли так. Він оголосив я про... скажу вам чесно, не пригадую. Ну, не виключаю. Про можливий заколот мозків, він попередив і пішов взимку 91-го року. Щоб... Я пригадую, не пригадую, але не виключаю. Це треба подивитися архів. Я думаю, що він також мене поздоровляв. Тобто, от такі, я пам'ятаю, здається, з міжнародної організації отримав, з ЮНЕСКО поздоровлення, з цим призначенням. Ну, від колег наших, які працювали за кордоном, я отримав це призначення. В той час тут працював Удовенко Геннадій Йосипович, який також мене поздоровляв з цим призначенням. От, ну, зараз важко перерахувати всіх, хто поздоровляв, розумієте. Випливає таким чином з нашої розмови, що фактично Москва не втручалася в призначення вас міністром закордонних справ у РСА? Я думаю, що не втручалася. Я думаю, що це питання не погоджувалося навіть. Із союзним міністерством? Уже на той час вона не погоджувалася. Ви ж бачите, що
Якщо воно вже не погоджувалося з ЦК Компартії України, це питання, то воно тим більше, мабуть, не погоджувалося з Москвою. Чи не говориться про ті процеси, що вже передували тим подіям, які відбулися в серпні 91-го року, щодо дезінтеграції від центровості? В той час, ви пам'ятаєте, якщо згадати, пригадати, то в той час йшли процеси відносно союзного договору, пам'ятаєте, ці процеси. Потім обрали Кравчука головою Верховної Ради, ви пам'ятаєте? Так. Він уже повів себе як, скажімо, людина, яка розуміє, що не уникнути тих процесів, які мають передувати чомусь серйозному, розумієте? Він уже себе вів, я так розумію, це ж свідчення, і вже є документальні свідчення, він уже себе вів по-іншому, скажімо, на цих засіданнях, куди я запрошував Михайла Сергійовича Горбачова. Він відстоював вже незалежну Україну. Він йшов проти заключення союзного договору. Це однозначно. Тобто він став уже на таку основу, на таке підґрунтя, яке визначало і давало імпульси суспільству, розумієте? Імпульси на той час, це дуже важливо відзначити, імпульси суспільству, які правильно сприймалися, і ці імпульси генерували в нашому суспільстві, ну, скажімо, на сьогоднішній день можу сказати, передові ідеї. До які? До незалежності, до самостійності, до суверенітету. А ви можете пригадати, коли вперше ви в повітрі відчули подих незалежності? Коли ви сказали самі собі, так це дійсно от шлях до нашої державної незалежності? Ви знаєте, я вже прийшов на цю посаду, я вже все абсолютно зрозумів. Для мене було вже однозначно. Ми вже працювали над цілою низкою проблем, над цілою низкою питань, які були зафіксовані в декларації. Скажімо, без'ядерний статус України. Ми вже починали над ним працювати. В якому плані? Нам треба було з'ясувати, що це таке. Ми ще добре не розуміли цього, розумієте? Що це таке? Чи він може бути без'ядерний, чи він повинен бути ядерний? Я пам'ятаю, десь в лютому 91-го року, в лютому місяці 91-го року, ми провели в Міністерстві закордонних справ нараду. Ми провели в Міністерстві закордонних справ нараду з провідними спеціалістами того часу, які були в Україні. І я поставив на цій нараді цілу низку запитань, як людина некомпетентна, розумієте, в ядерних питаннях. І, скажімо, мій же штаб такий же некомпетентний. Ми не розуміли, що таке шахта на той час, тому що я її в житті не бачив. Ми не розуміли, що таке боєголовка. Ми не розуміли можливості обслуговування ядерної зброї, яка розташована на території України. Ми не розуміли питання управління цією ядерною зброєю. Ми не розуміли ядерні кнопки, ми не розуміли багато-багато питань, які впливають. Ми були начитані, звичайно. Але в практичному плані реалізувати ці питання або ці проблеми, розв'язати ці проблеми, ми були не досить підготовленими до цього. І тому перша нарада, ми як дипломати, розумієте, у нас були люди, ми запросили на цю першу нараду і вчених, приїхали вчені з різних кінців, і з Дніпропетровська, і з Харкова, і з Києва, і Міністерство оборони брало участь, і Академія наук брала участь, і інші, так би мовити, наші відомства брали участь. І ми провели таку першу нараду, я головував на цій нараді, і ми ставили конкретні питання, які зводилися до того, як нам бути далі. Чи є в нас можливість, скажімо, утримувати цю зброю? А якщо є можливість, що для цього потрібно? Чи є в нас, скажімо, достатня кількість фахівців, які здатні утримувати цю зброю? Обслуговувати і розробляти, і напрацьовувати далі на нові елементи і таке інше. І чи є нас економічні можливості важелі для того, щоб ця зброя... Тобто вже розмова йшла як про власність України йшла... цієї ядерної зброї в лютому 91-го вже року? Вже в лютому 91-му році. Говорили як про власність? Уже говорили, що на території України знаходиться великий арсенал ядерної зброї. Як бути з цим арсеналом? І ми починали з того, як нам вести переговори відносно цієї ядерної зброї. Тобто за 8 місяців до проголошення, за 6 місяців до проголошення незалежності України в Міністерстві закордонних справ України йшла розмова про ядерну зброю як про власність України. Я не можу сказати, що йшла мова так от суто про власність, розумієте? Але ми розуміли, що на нашій території знаходиться ядерна зброя.
Нам треба було розібратися, що з цією родиною може статися, розумієте? І ми вже вели розмови до того, щоб підштовхнути до того, що ми цією зброєю маємо володіти, розумієте? До цього йшлося. Розібратися таке інше. Я вам скажу і друге питання, скажімо. Ми починали з того, що нам треба було деякі матеріали вилучити з архівів у Москві. Скажімо, про ті етапи зовнішньої політики і періоду Української Народної Республіки, і більш пізнього періоду, і таке інше. Тобто періоди, коли ще існувало Міністерство закордонних справ. До створення Радянського Союзу. До 22-го року, пам'ятаєте. І я зараз пригадую, ми відряджали до Москви наших людей, які, ви знаєте, добували, не забирали архіви ще, але вони мали допуск до цих архівів і брали дуже цікаві матеріали. Для мене було надзвичайно цікаво. Надзвичайно цікаво. Більше того, я вже як міністр мав можливість і в своїх архівах там десь трошки поритися, подивитися, скажімо. Але ці архіви були, скажімо, тільки встановлені Міністерством закордонних справ уже в 1944 році. Там, коли появився, значить, міністром один, другий, третій. Було також цікаво, як з точки зору концептуального підходу до роботи Міністерства закордонних справ, так і практичної діяльності Міністерства закордонних справ. Тобто треба було обладівати більшими і більшими знаннями тим, щоб ефективніше, скажімо, керувати Міністерством закордонних справ. Тому мені матеріали потрібні були з різних кінців. Я пригадую, привезли з Москви дуже цікаві матеріали. Дуже цікаві матеріали. Дуже цікаві матеріали. Це ще до проголошення незалежності? До проголошення. До проголошення. Ми вже працювали якраз в такому режимі. Ми розуміли, мабуть, краще розуміли, оскільки все-таки я вам скажу, що, мабуть, Міністерство закордонних справ, завдяки тому, що люди працювали за кордоном, завдяки тому, що люди володіли іноземними мовами, мали більше доступу до різних матеріалів. А це їм давало можливість краще розуміти все, що започатковувалося. Краще прогнозувати розвиток подій. Краще відповідати на конкретні практичні запитання, які ставило життя перед нами. І я без перебільшення це скажу. Мабуть, одне з таких відомств, де якраз була можливість доступу до різних матеріалів, і це давало нам можливість краще вливати ситуацію. Хто мав безпосереднє керівництво над Міністерством закордонних справ і міністром із найвищого керівництва України? Ну, найвище керівництво, це, звичайно, на той час ЦК Компартії України. І такий був відділ міжнародних зв'язків. Керував цим відділом Меркулов. І він безпосередньо, так би мовити, був на зв'язку з нами. На зв'язку з нами. Але, я вам скажу, поступово вже не так, як було, скажімо, раніше. Поступово вже не з таких амбіцій, до речі, а все обережніше. Тому що цьому, скажімо, зворотньо пропорціонально сприяли ті події, які розвивалися на Україні. Компартія почала втрачати свій авторитет, свою вагу. Ну і, звичайно, вона позначалася і на керівництві відповідними, підпорядкованими йому відомствами, в тому числі наше міністерство. А голова Верховної Ради на той час мав? Ну, на той час голова Верховної Ради, звичайно, були вже, у нас вже йшла конкретна робота, оскільки голова Верховної Ради виїздив уже за кордон. Уже в той час він виїздив за кордон. Голова Верховної Ради їздив на різні наради, які також Міністерство закордонних справ готувало відповідні матеріали. Готувало відповідні пропозиції, матеріали і таке інше. Тобто тут уже також започатковувався з Верховної Ради відповідний контакт. Тим більше, я скажу, тоді Верховна Рада дуже сильно керувала, скажімо, і намагалася керувати. Якщо це, скажімо, комісія у закордонних справах, то вона чітко знала, на кого. На Міністерство закордонних справ. Ага, от ти, Зленко, значить, там те-то-те-то підготуй, те-то-те-то підготуй, зроби те-то-те-то, або навіть і поправляли часто. На весні 90-го року перші Балтійські республіки, Литва, Естонія, Латвія оголошували державну незалежність. Яка реакція була і яка була ваша особиста думка щодо подій
Знаєте, ми дуже уважно слідкували, оскільки ми розуміли, що ми недалеко від того, що започатковано, скажімо, Балтійськими республіками. І коли вже в них це все сталося, то ми відрядили до цих республік своїх працівників, які намагалися взяти певний досвід, який можна було використати у нашій практичній роботі. Перші знайомства були, перший обмін думками, передача досвіду, певного досвіду, розумієте, як вони виходять, що вони починають таке інше. Це нам також допомагало. Ми абсолютно позитивно реагували на це. Позитивно. І я думаю, що ми одні з перших, хто так позитивно реагував. Без перебільшення, скажу. І зараз Балтійські республіки, і люди, з якими мені тоді довелося працювати, і зараз я їх в різних іпостасях зустрічаю, вони це пам'ятають. І вони дуже цінують позитивну реакцію на перших етапах саме України. Дуже цінують. Візьміть будь-яке інтерв'ю у представника, скажімо, Міністерства закордонних справ однієї з Балтійських республік, вони скажуть, хто? Скажуть, Україна. Тобто... І це я не беру на свою, скажімо, заслугу. Це загальний процес, мені здається, йшов. І з нашого боку, і з боку Верховної Ради позитивна реакція, розумієте? Це загальний процес, що я не перебільшую тут свої особисті чи заслуги в цілому Міністерства закордонних справ. Ви можете коротко сказати головну квінтесенцію концепції зовнішніх напрямків, основних напрямків зовнішньої політики України, яка розроблялася, очевидно, під вашим керівництвом? Ви знаєте, дуже важкий процес був, дуже складний процес був. Ми працювали безпосередньо самі, ми залучали деяких науковців, не в широкому розумінні, ми працювали з комісію закордонних справ Верховної Ради, і не лише з цією комісією, а з іншими. Процес дуже йшов важко, відверто кажучи. По-перше, нам треба було визначити дійсно доктрину зовнішньої політики, створити цю доктрину. Щоб створити доктрину, треба мати відповідне підґрунтя, якого в той час в такій мірі, як, скажімо, сьогодні є Міністерство закордонних справ, не було. Але треба було створювати. Головне завдання ми бачили в чому? В цій концепції. Щоб ця концепція працювала на державотворення. Щоб ця концепція створила той необхідний макроклімат, який давав би можливість становлення нашої держави. З одного боку. А з другого боку, визнанню нашої держави. Як незалежної. Як самостійної. Як демократичної. І так далі, і так далі. І от, якщо взяти, розкривати це все, скажімо, з точки зору становлення нашої держави, сприяти, ми повинні залучити всі були, весь міжнародний інструментарій і працювати також на суспільство наше, на внутрішню політику нашої держави, щоб дати можливість дійсно зрозуміти, як за кордоном, так і тут, що є держава. Це завдання, перше завдання. Друге завдання. Ми повинні були знайти друзів, які нас на перших етапах повинні були підтримати. Тому і концепція зовнішньої політики мала бути документом збалансованим. Вона мала бути, ця концепція такою, яка показувала, що вона має та чи інша країна або той чи інший партнер з державою, яка проводить свою передбачувану політику, збалансовану політику, яка будує свої відносини на рівноправній основі з усіма іншими суб'єктами, політику, яка відповідає устремлінням свого власного народу. Політику, яка сприяє, скажімо, поширенню таких в світі процесів, як налагодження відносин, дружніх відносин між державами, політику, яка створює клімат довіри між партнерами, між державами, політику, яка працює на мир, безпеку і таке інше, таке інше, таке інше. І тоді ми починали розкладати, ага, є основні концептуальні підходи, якою має бути зовнішня політика, а потім форми, методи, пріоритети в цій зовнішній політиці. Оце все розставлялося таким чином.
Мені здається, що, і мені було приємно зараз навіть читати у доповіді президента на останній колегії, коли він представляв міністра закордонних справ Геннадія Йосиповича Удовенка. Леоніда Кучму. Леоніда Кучму, так. Коли він представляв, то він прямо сказав, що це далекосяжний документ, що за ним стоять творці, які розуміли добре, знали і, відповідно, творили саме цей документ. Мені це було приємно, оскільки частка праці в цьому документі є моєю особистою. Це була постійна робота, це була велика робота. Треба було працювати надзвичайно багато всіх матеріалів, зрозуміти потреби, скажімо, нашого власного народу і відобразити ці потреби, скажімо, в цьому концептуальному документі. Ця концепція не відірвана від внутрішньої політики. Вона не відірвана від конкретного громадянина або індивідума нашої держави. І я думаю, що вона, ця концепція, тому і знайшла підтримку, велику підтримку при розгляді у Верховній Раді. Коли вона була ухвалена? В липні 93-го року. 93-го року. 93-го року. Це вже вона напрацьовувалася, очевидно. Делегацію голови Верховної Ради Кравчук. Ми приїхали з Угорщини з підписаними документами. Ще коли Україна знаходилася у складі Радянського Союзу. А ми вже приїхали з цілою низкою підписаних документів, розумієте? Можна сказати, вже на міждержавному рівні? Саме так. Саме так. І тому я хотів би сказати, що серед всіх наших сусідів найбільше розуміння на першому етапі було з боку Угорщини. До проголошення, до референдуму, я хотів би сказати, до референдуму. Фактично, до акту про проголошення незалежності. Після акту. До акту, після акту і до референдуму. У нас хороші складалися відносини вже на цьому етапі, скажімо, і з іншими, але так виразно, з таким сигналом, з таким розумінням, куди ми йдемо і де ми знаходимося, і що Угорщина саме буде нас підтримувати в будь-якій ситуації, це було з боку урядовців на той час Угорщини. Був і ще один момент на цьому етапі – це підписання відомої угоди з Російською Федерацією в жовтні 90-го року, коли приїхав Єльцин, Борис Єльцин разом з Кравчуком. В жовтні 90-го року було підписання і прес-конференція, очевидно ж, була тоді ще в Палаці профспілок на Майдані Жовтневої революції. І я пригадую, одне цікаве запитання було, що після підписання цієї угоди Кравчук-Єльцин, як ставитися до угоди так званої 1654 року між гетьманом Хмельницьким і боярином Бутурліним. Значить, вона вже відпадає, бо підписана нова угода. Тоді вона викликала пожвавлення в залі. Це було в жовтні 90-го року, коли голова Верховної Ради Єльцин приїхав до Києва і з Кравчуком підписали цей документ. Це було в жовтні 90-го року. Мені важко сказати якраз про це. Це був дуже цікавий документ в жовтні, бо він встановлював відносини між Російською Федерацією і УССР. І там вже були ознаки поваги Росії до території України. Я пригадую більше, то я скажу вам, що в 91-му році, в листопаді місяці, це був приїзд Гуцькової там. А це був приїзд ще в кінці серпня, початку вересня Гуцькова, Собчака. Це був приїзд, коли вони казали, що ж ви робите, куди ви йдете, що за акт про проголошення. Так, але потім я хотів би нагадати, що ми ж підписали договір. Договір від 19 листопада. Це був договір підписаний 19 листопада, який і сьогодні ще, на сьогоднішній день працює. Так. Іде робота над новим договором, але той договір ще працює. Так. Працює там
У нас він викликає певні заперечення, оскільки там є цей простір, скажімо, окреслений колишнього СРСР і таке інше, проти чого ми, звичайно, виступали проти, коли вироблявся цей договір. Так це приїзд Єльцина тоді, 91-го? Ні. Це я... Був приїзд Єльцина, я сам говорю про приїзд Єльцина. Ви знаєте, я не можу пригадати. Я чому? Можливо, він якраз приїздив в той час, я був на Генеральній асамблеї ООН, я вже глава делегації, це був так жовтень. Мав бути це жовтень. Можливо, це так співпало, що мене в цей час не було. Я зараз не можу пригадати, відверто кажучи. Я не можу цього зараз пригадати, коли це, в якому це місяці було таке. Жовтень 90-го. Між головами Верховних Рад. Да. Ну, не можу зараз я пригадати, розумієте? От, але я пригадую, коли ми розробляли разом уже оцей договір про дружбу, співробітництво між Російською Федеративною, ще вона була і таке інша республікою, і Україною. Це від 19 листопада 91-го року. І цей договір на сьогоднішній день ще живий, він працює, він... А він був на якому рівні підписаний? Він був підписаний тоді, тоді ж Руцькою був. Руцькою. Так. Да. Віце. Віце. Президентом, бо вибори президента були... В 91-му році. У них раніше були. 12 червня. 12 червня. Року. А в нас же референдум і все інше відбулося 1 грудня, як пам'ятаєте, 91-го року. Так. Значить, він уже приїхав як віце-президент і працював він у Верховній Раді. Ми працювали, ми дуже багато працювали, до ночі працювали, велика делегація з Росії. І виробили цей договір. Вночі ми його закінчили, цей договір, який дійсний на сьогоднішній день. Ми зараз хочемо інший договір. Чому? Тому що то було в одному вимірі, це вже зовсім інша ситуація зараз. Він, звичайно, цей договір дещо затягується, я думаю, що він все рівно буде підписаний. Такий договір має бути, це само собою зрозуміло, чи комусь хочеться, чи не хочеться, але цей договір має бути, звичайно. От. І тому я пригадую, якраз повертаючись до цього питання, саме цей договір. Цей договір, який встановлює відносини між двома суверенними, я хотів би, і підкреслено цьому, наголошено, державами. І як ви поставилися до, можливо, ви пам'ятаєте, заяв Шеварнадзе, який передбачав події, які потім трапилися в серпні 91-го року? Фактично були обидва міністри. І яке справило вона на вас враження? Я вам скажу ще інше. Я зустрівся з Шеварнадзе у вересні 90-го року в Нью-Йорку. Якраз була ця бесіда в місії тоді ще Радянського Союзу. Я вже був міністром закордонних справ України, він міністром закордонних справ Радянського Союзу. І в нас відбулася дуже цікава розмова. Я і не забуду цю розмову. З одного боку, вона цікава тим, що він сміливо пояснював деякі речі. А з другого боку, він сам був в такому якомусь невизначенні щодо відповіді на окремі мої запитання. Я думаю, що це щиро він сам не знав, як воно має бути, розумієте? Як воно має бути? Це був вересень, десь в 20-х числах вересня 1990 року. Я часто задумувався над тим, я ж це так, один із людей, який проводить політику перебудови, один із тих, хто найближче знаходиться до лідера перебудови, і не може відповісти, і сам розводить руками, так відповідаючи, що, мов, поживемо, побачимо, і таке інше, таке інше. Я і зараз собі задаю питання. Значить, десь щось, ви розумієте, було таке, чого, можливо, сам Шеварнадзе не знав. Або залежить від подій, які важко було на той час прогнозувати або передбачити. І зараз можу стверджувати саме це. Зараз. І тому я хотів би сказати, що заяви Шеварнадзе я після цієї розмови 90-го року я сприймав дещо по-іншому. Я багато зрозумів з цієї бесіди, яку я мав тут з ним. Досить тепло прийняв, досить відверто зі мною розмовляв. От, досить, я б сказав би, щиро відповідав на мої запитання, ділився своїми десь враженнями, дещо щось прогнозував, але були моменти, коли він... І це
давало мені можливість краще зрозуміти і полегшувало те моє завдання, як сприймати те, що, скажімо, з чим виходить чи що говорить Шеварднадзе. Спокійно. Відповідаю, спокійно я сприймав це. З більшим розумінням, ніж будь-хто, хто вперше його слухав. Яка була ваша участь у Новогорьовському процесі? Це якраз період 91-го року, початку. Ви знаєте, ми напрацьовували деякі документи в Міністерстві закордонних справ. Давали, скажімо, деякі моменти, але я особисто не брав участі в цьому процесі. Я не запрошувався на цей процес. Там був зовсім інший рівень. Ні разу я не запрошувався. От, уважно слідкували і не більше. І те, що нас просили, ми дещо давали. Так, як ми бачили, скажімо, де можна було більше в Україні взяти, щоб, скажімо, зміцнити як самостійну державу. Оці пропозиції ми давали Міністерству закордонних справ. Але з моїх колег, з нашого міністерства, ніхто не брав участь в цьому процесі. А ви можете сказати тоді, на якому рівні велися переговори щодо Новогорьовського процесу з боку України? Мені здається, тоді був голова Верховної Ради ж. Кравчук? Здається так. І тоді тільки Кравчук разом із президією Верховної Ради чи ЦК Компартії України? Знаєте, я зараз не можу пригадати. Тоді можна поставити таке запитання. Усувалося Міністерство закордонних справ від цього процесу? Я скажу, з того боку, де нас, скажімо, намагалися залучити з боку Верховної Ради, то так. З боку ЦК комітету, якщо там, то нас вже не залучали до цього. Вони самі були розумні, я так розумію, знали, що їм робити. Нас до цього не... Тим більше в нас деякі моменти були такі екстремістські, знаєте. Ну, не екстремістські, а крайні. Такі якісь, можливо, трошки сміливіші, ніж, розумієте, на той період вони мали бути. Верховні Раді спокійно сприймали. Знову ж, я ж пам'ятаю, теж Горень, Павличко, тут проблеми не було ніяк, розумієте. Вони навіть більшого від нас хотіли, розумієте. Але ми давали це, а з цього боку я не можу навіть коментувати. Що вам запам'яталося? На той час, коли ви були міністром закордонних справ РСР, відбулося три основних візити. Це Михайла Горбачова, президента СРСР в Київ, візит федерального канцлера Федеративної Республіки Німеччина Гельмута Коля і візит президента Сполучених Штатів Джорджа Буша. Ви могли б згадати і візит Горбачова, візит Коля, а потім окремо поговорити про візит Джорджа Буша? Хотів би сказати так, що я не був в той період в Києві, коли приїздив Горбачов з візитом. Я чув, що він був вражений нашим містом, що там були розмови і таке інше. Але що він їздив, здається, на Чорнобиль? Звісно, ні. На той час. Я пам'ятаю, що багато говорили, що він був вражений красотою нашого міста, і сказав, так ви ж десь в саду, або там в парку живете, і так далі. От. Тому я не можу навіть коментувати, я не брав участі. Десь я був, мабуть, у закордонному відрядженні в цей час. Що стосується Коля, то це був, Коль прибув до Києва. На той час ви маєте на увазі, так? Так, Коль. То я маю на увазі 90-й рік. Оце... Так, він прибув тоді до Києва для переговорів з Горбачовим. Угу. Отут я якраз Горбачова вже бачу, який прибув до Києва на переговори з Колем. Більше того, ми, так би мовити, з боку там десь були в ході цих переговорів. На той час запрошувався на ці переговори, здається, і Кравчук, і Гуренко. Ці переговори десь велися там в Новопетрівцях. От. І я досить дуже добре пригадую, як зустрічав Михайло Сергійович, і ми були в аеропорту разом з Кравчуком, як ми доставляли, значить, на ці переговори, де ці переговори велися, яким, до чого вони, так би мовити, вели ці переговори, і потім я пам'ятаю прес-конференція за підсумки цих переговорів. Це я прекрасно пам'ятаю.
Так що такий коментар. І останній коментар, звичайно. Ми забули ще, очевидно, я забув згадати візит Маргарет Тетчер і виступ у Верховній Раді. І тоді перші, можна було сказати, випади публічні від голови зарубіжного уряду щодо декларації про державний суверенітет України. Так, яка була реакція? Пригадую якраз цей виступ. Україна, як Каліфорнія, не може відділитися від Сполучених Штатів. Я пригадую якраз цей візит, пригадую цей виступ, пригадую, значить, той антураж, який супроводжував цей візит і виступ, до речі, у Верховній Раді. Зараз пригадую, що тоді дуже поганий був переклад з англійської мови на українську мову. Це дуже... І настільки був збентежений, якось так, мені було неприємно. А чий перекладач? Це перекладач з української діаспори був взятий. Чому він був взятий, я не знаю. Ну, забезпечила Верховна Рада там, розумієте, ми начебто до цього відношення не мали. Але настільки був поганий переклад, що навіть оця фраза, що ви сказали, Україна, Каліфорнія, там, читай, і так далі, і то його важко було зрозуміти. Потім ми вже тільки, коли вона виступила, ми терміново почали розшифровку робити, брати в неї англійський текст і перекладати самі, читати і розуміти. Да, дійсно, бачите, на той час лідери, навіть такі, звичайно, провідні лідери, як Маргарет Тетчер, вони ще не розуміли майбутнього Радянського Союзу. Вони собі не уявляли дезінтеграцію Радянського Союзу. І, звичайно, для них великих було краще мати партнера, і між великими своя, як кажуть, гра, своє, так би мовити, порозуміння, свої цілі, свої завдання, таке інше. І коли ми вже, ви ж бачите, той період на Україні настільки думка сягнула так далеко про незалежність і про самостійність, що в реакції Верховній Раді була однозначно негативною на цей виступ. Однозначно негативною. А потім вже в бесідах їй пояснювали таке інше, таке інше, таке інше, таке інше. Тобто я хотів би сказати, не Маргарет Тетчер, а весь істеблішмент, можна сказати, ще не сприймав всього того, що відбувалося на терені Радянського Союзу. Ну і врешті-решт візит Буша. І врешті-решт візит Буша. 1 серпня 91-го року. 1 серпня 91-го року. Я пригадую цей візит. Я був у відпустці. Поїхав я в відпустку в Крим, мене викликали, я повернувся, значить, до Києва. Тобто візит був? 1 серпня. 1 серпня, а якщо вас викликали з відпустки, то візит вирішувався десь в останню мить, очевидно, його привіз до Києва. Ні, ні, він так сталося, що начебто все, я, значить, був, я в відпустку, я ще пояснив, я був в відпустці, ще до цього візиту далеко. Значить, ну, потім мене викликали раз відпустки, я приїхав до Києва. Треба було щось там якраз працювати вже в контексті цього візиту. Потім я ж знову повернувся до Криму, мене ще один раз викликали. Я приїхав знову до Києва, десь там декілька днів, і знову полетів до Криму. І останній раз, третій раз, і оце за 8 днів, 3 рази я викликався до Києва. За 8 днів, розумієте? І останній раз я вже приїхав для забезпечення цього візиту. От, я пригадую, 1 серпня, я пригадую, як зараз, яка погода стояла, який подіум робився для виступу президента, для привітання його, таке інше. Тобто абсолютно всі деталі. Це вже був період, вже дійсно розуміння, де ми є і куди ми йдемо. Правильно? Однозначно. Якщо Тетчер ще виступала, здається, весною десь там, так? Так. Чи на початку весни? За півроку. Да, на початку весни. То це вже був період повному, так би мовити, як кажуть, розгарі, ми йшли, так мовити, розуміючи куди, хоча, звичайно, ще не було ГКЧП. Ще ГКЧП не було, розумієте? За 18 днів. Да, за 18 днів. І я цей виступ пригадую, дуже добре пригадую, реакцію пригадую, і Кітчен Київ, і Київ Кітчен, і так далі, і так далі, і так далі. Котлета по київськи. Я хотів сказати інше. Я зараз закінчив недавно читати книжку Метлака, колишнього посла в Сполучених Штатах в Радянському Союзі, а потім і в Росії він там трошки зацепив. Він до України також мав відношення, дуже часто до нас приїздив, як ви пам'ятаєте. Людина, яка володіла мовою, і українською розмовляв, і російською, і багатьма іншими мовами. От я закінчив якраз цю книжку читати. Це велика книга, яка вийшла буквально
минулого року. У мене є подарункове видання його. До речі, я з ним вчора по телефону розмовляв. Називається «Аутопсія імперії». І там він дуже, дуже, дуже в деталях розписує підготовку виступу Буша, сам виступ Буша і реакцію на цей виступ. Він як посол повністю відмежовується і навіть переконує, то навіть в цій книзі намагається читача переконати в тому, що він до цього відношення не має. Він називає, як оця фраза народжувалася і так далі, так далі, так далі. Хто там писав цей виступ? От, писав це Держдепартамент, значить, цей виступ. І, звичайно, вони до певної міри він також не дає прямо так зрозуміти. Але в якійсь мірі він дає зрозуміти, що був Буш дезінформований про ситуацію, розумієте. А він не сказав ким? Там, здається, є, я зараз не пригадую вже прізвище, розумієте, я зараз не пригадую. Тому що я нічого не закінчив, але я закінчив десь її, може, цю книжку читати півроку десь там такого. Велика дуже книга. І я так зрозумів, що саме середня ланка Державного департаменту не відчувала того, що відбувалося вже в Радянському Союзі. Вона не сприймала, мабуть, все те, і вона вірила, що буде новий союзний договір, що буде новий відновлений Радянський Союз, де будуть процеси йти, скажімо, ну, можливо, в плані зміцнення демократії, переходу поступово від планової адміністративної, значить, системи управління до якоїсь там ринкової економіки і таке інше, таке інше. Я думаю, що ось вони сприймали саме так, що буде знайдено вихід. Знайдено вихід із цього становища. Це ж було до ГКЧП. І тоді дійсно було важко говорити, скажімо, що чи повністю ми будемо, скажімо, незалежними, чи хватить у нас сили і волі, скажімо, цю незалежність здобути, чи це буде новий Радянський Союз, скажімо, на певних автономіях будуть всі оці 15 республік, чи там 12 уже, скажімо. 12. Та і 15 можна говорити зараз навіть. І 15 можна говорити, розумієте? Так що ось таким чином, значить, з'явилася ця промова, яка викликає такі в нас таку реакцію в нашому суспільстві. Да, до речі, Буш минулого року, коли вручали Бушу і нашому президенту Леоніду Даниловичу Кучмі нагороду Інституту «Схід-Захід», то він, можна сказати, в буквальному слові, вибачився за те, що він сказав 1 серпня 91 року відносно України. А яка ваша особиста реакція була? От ви прочитали розшифровку. А переклад тоді, до речі, був дуже непоганий. Наскільки ні, тоді нормально було. Васильєвич перекладав з «Голосу Америки», він працював, перекладав Бушу. Що ви відчували в цю мить? Ну, я відчував, повинен сказати, що не так, як простий, скажімо, якийсь мешканець нашої держави. Я відчував спокійно це. В якому розумінні спокійно? Я знав всю, так сказати, політику відносно Радянського Союзу з боку Сполучених Штатів Америки. Я знав, що все сприймається поки що так, як є, що адміністрація Сполучених Штатів повністю працює на Горбачова, вона його повністю підтримує, вона бачить його як президента Радянського Союзу, і вона бачить Радянський Союз. І в них абсолютно не виникало ніякої іншої думки. Я це сприймав так, як я знав, як я аналізував на той час ситуацію, розумієте? І тут без перебільшення. Можливо, як громадянин, я, звичайно, міг би, простий громадянин, скажімо, який читає тільки газети, він би сприймав би дещо по-іншому. І він сприйняв це по-іншому. А для мене це новини нічого не було, тому що я знав цю політику, яка ще на той час велася Сполученими Штатами Америки. Ставка була на Михайла Сергійовича. Однозначно. Дружні відносини в них складалися, чи там партнерські відносини, але ставка повністю була. Тим більше, Михайло Сергійович на той час достатньо переконливо схилив до себе всіх зарубіжних лідерів. Згадайте, які відносини мала Маргарет Тетчер з Михайлом Сергійовичем, ще які встановилися до того, як він став генеральним секретарем. Просто як секретар він приїздив, там відповідав, здається, за сільське господарство. До Лондона. Перший раз, до Лондона. Потім уже офіційні візити, які вони теплі були, які вони були, як вони розписували, це таке інше. Також і Сполучені Штати Америки. І процес об'єднання Німеччини теж викликав з боку Бонну дуже великі
Це вже пізніше. Це вже пізніше, розумієте? Але на той час, коли це Буш приїздив якраз, все працювало тільки в одному контексті. Підтримати передові на той час визнавалися ідеї Михайла Сергійовича щодо перебудови, який відмовляється від тоталітарного режиму, який намагається, так би мовити, започаткувати нову систему, демократичну систему, яка базується на поважанні прав людини, прав національних меншин і таке інше. Єдине, що відкидалося, це право на самовизначення. І ось 19 серпня 91-го року. Як ви вперше почули про ГКЧП? Це цікаво. Я спав, це був ранок, і задзвонив телефон. Простий робочий телефон задзвонив. Ми навіть не звертали уваги. Чому? Тому що якось так у нас оцей період, якісь телефони весь час ранком дзвонили до нас, розумієте? Береш трубку, ніхто не відповідає. Береш трубку, ніхто не відповідає. Так от було десь місяців два. Не кожний день, але так бувало. І цей ранок теж дзвонить телефон простий. Це було десь, мабуть, чи пів на сьому так ранку, розумієте? У всякому разі, я ще не проснувся, я ще не піднявся. А дружина взяла, значить, телефонну трубку, в коридор вийшла і каже, там наша Лена дзвонить. І щось вона там... А Лена це хто? Це моя дочка. Угу. Щось вона там каже, щось, я не можу казати, підійди. Я підходжу, вона каже, папа, тобі ніхто не дзвонив? Я кажу, ніхто не дзвонив. Ну, то каже, позвонили з Кабінету міністрів і тебе розшукують. Я питаю, що до тебе позвонили? Ну, каже, не знаю. А звідки? Із приймальні Кабінету міністрів. Цікаво. Так рано ще ж, 7 годин навіть немає. Я набираю, значить, телефон, вже урядовий телефон набираю, дзвоню, значить, добрий день, там чую мій знайомий голос одного із, хто в приймальні сидить. Антон Максимович, а що ви нічого не знаєте? Нічого не знаю. Так уже Горбачову, каже, скинули. Та як скинули? Та скинули переворот, скинули військові там і так далі. Включайте телебачення. Я, значить, ви розумієте, я включаю, да, і він мені ще каже, о 8 годині ранку нарада. О 8 годині ранку нарада в Кабінеті міністрів. Я включаю телевізор, і перше, що музика «Лебединое озеро». Тирі-пирі там, значить, таке інше. Значить, і, здається, і танцюють. А потім диктор, один із дикторів, який на той час був, я так розумію, в фаворі, ми його часто бачили на телебаченні, починає давати повідомлення. Це 7:01 ранку вже було. 7:01 ранку. Він, значить, повідомляє те, що відбулося. Потім він зачитує документ, який прийняла ця група. Ну, звичайно, все стало на свої місця, я все зрозумів. І в мене вже працює в голові думка, одна єдина думка. Ага, значить, переворот. Значить, може бути наслідки. Не про себе, які наслідки, а в нас же дипломатичні установи представлені в Києві. Значить, можуть бути йти неконтрольовані процеси. Можуть бути якісь внутрішні тут уже зіткнення і таке інше. Що робити? Я, значить, швиденько йду, я жив тоді на Шовковичні, от, і там пішки, значить, йду, і весь час у мене в голові, що ж, значить, я приходжу в Кабінет міністрів, піднімаюся на один із поверхів, в залі вже сидять люди, не сидять, а так, хто сидить, хто не сидить, збираються люди, і приходить Масик Константин Іванович, сідає розстроєний, смалить дуже багато, палить, значить, і таке інше. І починає, значить, то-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 то. Значить, виступали, я зараз вже не пригадую, всі, хто виступав, але виступали, значить, яке ставлення. Ну, я так, наскільки я пригадую, Масик поставив запитання, що треба нам робити? Значить, по промисловості треба те-то, щоб
такому контексті те, що може щось бути таке, розумієте, щоб все працювало без зупинки. Населення, як нам працювати, щоб все? Міністерство внутрішніх справ, всі відповідні служби. Я пам'ятаю, що я виступив і сказав, що мене турбує одне питання. Щоб наші відповідні служби надійно захистили закордонні установи. Ми будемо надалі розробляти план, може бути евакуація і таке інше. Все може бути. Ми ж не знаємо, як буде розвиватися події далі. І я оце з єдиним, так би мовити, я прошу там Міністерство внутрішніх справ, інші, щоб якраз поставили оце перед собою. Іншого абсолютно нічого. Це єдине, що мене турбувало. Тому що я боявся, якщо тільки якась піде. Знаєте, все могло бути. На цьому нарада закінчилась. Було сказано, що в цей час начебто... А, ні, Масик сказав так. Я пішов, тому що чи в 8.30, чи в 9 годин ранку нарада у Верховній Раді. У голови Верховної Ради. У голови Верховної Ради. І я маю йти туди. Перебрав цю нараду на себе і продовжив нараду вести Євген Кирилович Марчук. В той час він був віце-прем'єр-міністр. Він продовжив цю нараду. Отак ми обмінялися думками і розійшлися. Він сказав, нарада припиняється, будемо чекати результати тієї наради, яка зараз відбувається там і там. Було сказано, що прибув оцей Вереніков, значить, що там нарада і так далі. Ми не знали, як проходила ця нарада. Ми нічого не знали, як проходила ця нарада. І нас, здається, більше не скликали так, як разом. Але кожен там дзвонки весь час підтримували ми дзвінки з Кабінету міністрів і таке інше, таке інше. Можливо, президія Кабінету міністрів збиралася. Можливо, я не хочу сказати, тому що виникало дуже багато питань, звичайно. От. Але так, щоб уже всіх разом, здається, нас вже більше не збирали. Хоча Кабінет... Ні 19-го, ні 20-го, ані 21-го. Там вже пішли процеси, ми всі були вже в Верховній Раді. Там вже ж, все ж перемістилося туди, розумієте? Уже нас не треба було в Кабінеті міністрів, тому що ми вже сиділи там в Верховній Раді, весь Кабінет міністрів, і Верховна ж Рада починала вже ці питання, вже торкатися цих питань. Як пам'ятаєте, здається, 20-го числа вже Кравчук стояв на трибуні, і вже починалися, так би мовити, розборки. А чому там, а чому там? Ну, сесію скликали 24-го, а Кравчук, очевидно, ще 20-го, 21-го збирався десь, десь там, в президії. Так, були наради такі якісь, були ще наради президії. В залі, здається, вони, чи в президії вони були. Коротше говоря, ось так я узнав про ГКЧП. Ось так я узнав про ГКЧП. Передбачити було важко, ніхто абсолютно не знав, але те, що я вранці, скажімо, добрий день, те, що я вранці, оце... Так, за обставин навіть, що ніхто ніколи не дзвонив моїй доньці додому, і оце позвонили додому, і шукали мене у неї. Розумієте? Не знаю, чому. Ви сказали, що ви не брали трубку, бо кілька разів вам дзвонили і мовчали. Чи перевіряли? Так, ні, чи я мав на увазі, це вона вже дзвонила. Це вона а, вже дзвонила. Вдома, ви сказали, так, що у себе вдома не взяли трубку, що вам подзвонила донька і свого дому? Чи? Це вона дзвонила, ми не хотіли брати трубку, я хочу пояснити. Ага. Але це вона дзвонила, розумієте? Але ми не хотіли брати трубку, оскільки ці дзвінки були десь. Угу. Які дзвінки були, розумієте? Я не можу навіть знати, що це за дзвінки. Скажіть, будь ласка, ніхто на той час... Ті дні, 19-го, 20-го особливо, із журналістів не запитав вас про ставлення до подій в Москві? Ви знаєте, я думаю, що дуже було багато таких запитань. Я весь час був на зв'язку з журналістами, весь час. Я ніколи не ухилявся. І 19-го, і 20-го. І що ви відповідали? Я думаю, що я зараз не можу так чітко сказати або згадати, що я відповідав. Ну, я думаю, що я відповідав однозначно, що... Розібратися треба, до кінця з'ясувати треба, подивитися треба, що ми сподіваємося, що все, я думаю, таким чином. Хоча я не можу повністю відтворити, скажімо, що я міг відповідати журналістам. А те, що журналісти в той час за нами, як кажуть, бігали і намагалися щось отримати, якусь, хоча б якусь інформацію, розумієте. Але ми на той час теж були, ми ж недостатньо були інформованими. Ще недостатньо були інформованими. Я знаю, що у Верховній Раді ці йшли бесіди з так званими уповноваженими ГКЧП. І як вони йшли, ми ж не знали. Ми ж не були там. І давати якісь, знаєте, заяви... Ну, по-перше, я ніколи так не міг би поступити. Я можу дати
ну, висловити якусь свою думку. От, обережно висловити, звичайно, думку в тих умовах, але, скажімо, з одного боку, або засудити, або підтримати, або щось таке, такого не могло бути, звичайно. Тому що дійсно ми не мали достатньо інформації. Ми також слідкували за тим, що відбувається. Але я хотів би сказати головне. І це ніхто не знає. Саме в нас працювала станція CNN, Міністерство закордонних справ. Перше, що я зробив. Тому що я знаю, що для дипломата не може бути, скажімо, як кисень для людини інформація. Без інформації вона не може працювати. Людина, дипломат. І тому в нас працювала CNN. Ми слідкували за CNN. Ми започаткували чергування. У мене особисто в кабінеті був телевізор, я сам дивився. І ми моментально давали інформацію. Ми не знали нічого абсолютно, скажімо, мало що знали з такої офіційної, офіційних засобів масової інформації. Але, скажімо, з CNN ми отримували необхідну інформацію і давали цю інформацію. Ми інформували Верховну Раду, ми інформували, ми давали і письмові інформації на основі того, що ми давали і письмові інформації на основі того, що, скажімо, ми брали з передач CNN, а CNN повністю працювало. Ви передавали кому інформацію CNN? Ми передавали Верховній Раді. Угу. Верховній Раді передавали, да, повністю давали Верховній Раді. Не було зв'язків з Москвою, з Міністерством закордонних справ Росії? Намагалися і дзвонити в Міністерство закордонних справ, але я чесно вам скажу, що і вони не володіли достатньо ситуації. Це були вуличні події, розумієте? Їх не вводили в ці події. От, тим більше, я пригадую, що безсмертний в той час був відсутній, він знаходився десь на відпочинку в Білорусі. От, він прибув на цю нараду, його привезли на цю нараду, ГКЧП, його ввели в ці, значить, курс справ, що мало відбуватися, що відбувалося. От, тому ми з Міністерства закордонних справ мало що отримували, хоча ми намагалися, звичайно, більше з'ясувати і так далі, і так далі. Ми цього не з'ясували. Але я хотів би сказати, що основна інформація, яка йшла, вона йшла з Міністерства закордонних справ і з того, що ми отримали від CNN. 24 серпня, де ви були, коли проголошувався акт незалежності України? Я дуже добре пам'ятаю цей день. Сонячний, прекрасний день, 24 серпня. В цей час прибув на Україну голова Генеральної асамблеї Гідо де Марко. Він же віце-прем'єр-міністр і міністр закордонних справ Мальти. На той час він був головою Генеральної асамблеї. Ми його спеціально запросили на Україну в цей момент. Це був для нього теж був дуже ризикований хід їхати в той час, коли, скажімо, в Україні ГКЧП. Розумієте? Але ми його спеціально запросили і виходили з основного. З чого? З головного. Перебування голови Генеральної асамблеї ООН на території України за будь-яких подій втягує таким чином Організацію Об'єднаних Націй в ці події. І ми таким чином, стаємо вже міжнародним суб'єктом у разі якихось непередбачених подій. Тут ми грали однозначно. Ми просто йшли на це, свідомо грали. І ми дуже вдячні Гідо де Марко, яким ми зараз залишилися в дуже теплих відносинах. І він це дуже тепло сприймає завжди. І перший іноземець після проголошення акту незалежності зайшов до кабінету голови Верховної Ради, це був голова Генеральної асамблеї ООН, міністр закордонних справ Мальти Гідо де Марко. І тому він зараз був запрошений на п'яту річницю святкування нашої залежності до Києва. Як живий свідок цих подій, як людина, яка взяла на себе сміливість не, скажімо, не гратися в якісь кон'юнктурні міркування, відкинула, скажімо, те, що можуть її звинуватити, скажімо, з боку Радянського Союзу на той час, і приїхала до нас на Україну. Оце 24-те, я з ним вів весь день в переговорах. Ввечері ми знаходилися напроти Верховної Ради, йому була відведена резиденція, такий невеличкий особнячок,
Значить, він там був, і це на його очах все відбувалося. Ми йшли з цього особнячка після проголошення залежності, це вже був вечір, до кабінету голови Верховної Ради, перетинаючи вулицю Грушевського. Важко перетинаючи, тому що вона вся була заполонена людьми. Всі співали, всі за руки бралися, і там була і музика, і там було все. І він настільки був вражений цим духом свободи, духом радощів людей. І він кожен раз, от і зараз він має приїхати сюди, я знаю, що він прийде і скаже: «Анатолій, Анатолій, я ніколи не забуду». Це мені за кожен раз, він оце і минулого року, і так далі. Я ніколи не забуду це, каже, які я обличчя бачу, яких людей бачив, які пісні співали, яке все. І він перший зайшов. І ще друге, він каже, зайшов до голови Верховної Ради, знає, що в нього був важкий день. А ви ж пам'ятаєте, це 24-го був дійсно важкий день, де там вирішувалося багато питань, бути чи не бути для декого. І він каже, я знайшов його, каже, голову Верховної Ради, це був Кравчук на той час, каже, я зайшов його таким, каже, веселим, спокійним. Він, каже, чудово виглядав. Він провів зі мною, каже, чудову бесіду. Я, каже, вражений. Після такого напруженого дня. Отак 24-й. Я не буду далі розповідати, але деталі, які я розповів, вони можуть вам дати уявлення, де я був якраз у день 24 серпня. І від 24 серпня до вже всеукраїнського референдуму. Яка робота Міністерства закордонних справ України була на той час? Я вам скажу, що наша головна на той час була робота – це довести до міжнародного, скажімо, мешканця, до політика, характер акту проголошення незалежності України. Це перше. Роз'яснити, тому що до нас посипалося багато запитань. Багато запитань. Ще ж воно тільки ж на рихлому ґрунті, як кажуть. Значить, як ми маємо вирішувати наші проблеми? Як оці активи, як оці пасиви? Тобто, вже після цього пішов процес практичної роботи, визначення, скажімо, процесу дезінтеграції, розумієте? Це однозначно, я вам скажу. Навіть до 1 грудня. Уже все, уже в свідомості всього населення, і в тому числі урядових структур, уже проблеми не було, скажімо. Україна ж визнавала Балтійські держави вже в цей час. Уже визнавала, розумієте, уже не було проблеми. Ми вже повели себе зовсім по-іншому. І я пригадую, я приїхав на Генеральну асамблею, перше, що мене, звичайно, вразило, це я тільки зійшов із трапа літака, мене зустріли в аеропорту Кеннеді, і зустрічав мене, здається, Удовенко Геннадій Йосифович на той період і каже, уряд пішов у відставку, а я приїхав мені з закордонних справ. Я спокійно відповів Геннадію Йосифовичу, ну що ж, нехай уряд іде у відставку. У мене є повноваження, і я ці повноваження буду виконувати до кінця. Будуть інші повноваження, я ці повноваження припиню, так би мовити, так і інше. Я приїхав на Генеральну асамблею, запросив підтвердження повноважень, залишилися ж ми виконуючи обов'язки, розумієте. Я спокійно виступав на Генеральній асамблеї. Цікаво було підняти виступ 91-го року на Генеральній асамблеї, ще до дезінтеграції. В жовтні 91-го? Я виступав, здається, в кінці вересня десь. Вересня. В кінці вересня, так. Да. Ну, десь, не пригадую, якого числа я, ну, десь так, от, в 20-х числах вересня я виступав. От цікаво подивитися, так, порівняти те, що я кажу, з тим, що я виступав. Це вже 91-й рік був. Ще до референдуму, розумієте? До референдуму. Я спокійно приїхав на Генеральну асамблею, я виступив на сесії Генеральної асамблеї, я провів зустрічі, і я був прийнятий вперше в Державному департаменті США. Я був, відверто вам скажу, перша людина з України, незважаючи на те, що у нас тут постійні представники були такі, їх ніколи не пускали туди. І я вперше переступив поріг. А хто вас прийняв? Значить, я вам скажу, я трошки виправлюся, я вперше переступив поріг в 90-му році. Я рвався туди ще в 90-му році, коли приїхав на Генеральну асамблею. І мене тоді прийняв один із керівників якогось управління.
Він потім поїхав послом в Чилі, я пам'ятаю. Це була дуже важка бесіда. В 90-му році це абсолютно була однозначно бесіда, яка зводилася до того, що Радянський Союз, ви вирішуєте тільки, ми можемо тільки вирішувати всі питання з Радянським Союзом. Ми визнаємо, що є народ України, що є Українська РСР, ми це все визнаємо. Все. Але всі питання ми вирішуємо тільки з Радянським Союзом. Дуже важка бесіда була. Дуже важка бесіда. Я пішов, оце перше, я в 90-му році переступив поріг. А в 91-му році я вже приїхав на... Мене вже прийняв Бейкер. І всі його заступники. На цій бесіді був я, був Удовенко Геннадій Йосипович, ну і були мої деякі там співробітники. Десь там чотири. Але був Бейкер і всі. І дуже важкі розмови були, до речі. Дуже важкі розмови були. Знову ж таки, вже акт проголошено, хоча ми в Союзі, і їх вже почало турбувати такі питання. Як ядерна зброя, наше ставлення до договору про звичайні збройні сили і озброєння в Європі, і ціла низка інших питань. Я повторяю, це був Бейкер і всі його заступники. І доводилося вести цю розмову в важких умовах, тому що багатьма питаннями ми ще на той час в такій мірі не володіли. Не володіли, тому що не те, що не володіли, але ми ще ж не могли визначитися з багатьох питань на той час. І тому бесіда більшою мірою, хоча була така прагматичною, але дипломатичною, я хотів би сказати. Анатолій Максимович, останнє запитання. Йдуть досі дискусії в Україні. Хто першим визнав Україну як самостійну державу? Першою як самостійну державу визнала Польща. Другою із східноєвропейських країн. І другою в світі хто? Другою в світі Канада. Це був вечір, зимовий вечір, грудня місяця. Другого, третього? Другого. До мене ввечері, після обіду до мене позвонив канадець, Нестор тоді Гайовський. Був Гайовський, Нестор, і каже, міністр, я, значить, з важливим повідомленням до вас ввечері зайду. Ну, тут розшифровувати не треба, я розумію, про що йдеться. Я чекаю. А в нього весь час якась затримка, затримка, затримка. Польща дзвонить. Чи можна зайти, будь ласка, о котрій годині? На 6:01 вечора. Заходить, значить, польський посол. Генконсул, очевидно. Тоді ще генконсул він був, але він вже виконував обов'язки такі. Значить, то не Йозеф Фіал? Ні, не Йозеф Фіал. Він недавно поїхав, він довго був. І ввечері приносить і вручає мені ноту, де визнається Україна. Звичайно, це радість була. Ми відкрили пляшку шампанського, звичайно, оскільки це перше було. І, як говорять французи, зробили арозе, тобто благословили це. Благословили. От. І через певний період часу в цей же вечір прибігає Нестор Гайовський і теж вручає ноту Канада. Але він прийшов ще з однією людиною і каже, чи можна, пане міністре, бачити президента? Це вже вечір, мабуть, десь за 7 годину вечора, якщо не більше. Я хотів би особисто його бачити. А хто це був? Ну, Гайовський був, а президент так. Наш. Так. Кравчук Леонід Макарович. Так. Я говорю, я не обіцяю. Дзвоню. Уже в кабінеті немає президента. Я з'ясовую, де президент. Президент знаходиться на дачі. Уже він поїхав з роботи. Я дзвоню туди. І говорю, Леонід Макарович, така подія в нас. Польща нас вже визнала. Зараз Канада визнала. І є таке прохання вручити вам особисту ноту. Він без всяких вагань. Ну що, каже, це можна. Як це зробити? Ну, там вирішили деякі організаційні питання. Сідаємо до мене в машину. І ще одна машина, і йдемо прямо в Кончу Заспу. В будинок. Заходимо.
Він Макарій зворушений, приймає ноту, поздравляє. Дружина нашого президента швиденько накриває стіл, чай. Ми, звичайно, по чарці випили, поздоровилися з цієї події. Тобто, незвичайно, це радість була. Це була радість, яка переповнила, скажімо, наш розум, наше серце і таке інше. Ви розумієте, ми 90-й рік билися, ніхто практично. Ми 91-й рік йшли до цього майже весь рік, це ж грудень місяць уже. Обережно до нас ставлення. І для нас, звичайно, це були надзвичайні події. А за цим пішли вже. Я їду в Бонн, ведеться переговор. Якраз в той час Геншер був головою європейської спільноти. При мені весь день ми працюємо, неділю, цілий день ми працюємо з Геншером і з'ясовуємо, яке ставлення європейських країн, скажімо, таке інше. І там умови нам оці. Ядерна зброя, там те-то, і таке інше. От, і все-таки я повертаюся з Бонну, пам'ятаю, всі питання ми вирішені, вирішили. В неділю ввечері велика прес-конференція в Бонні, в одному із, там, одній з резиденцій, де я мешкав. Прекрасно. І це було однозначно, можна резюмувати, процес пішов. Україну почали визнавати. Якщо для когось це здається такий, знаєте, простий процес, ні, то цим була величезна робота. Не тільки Міністерства закордонних справ, а робота всіх структур. За цим було, звичайно, віддзеркалювання нам прагнення нашого народу до незалежності. І розуміння цього прагнення нашим партнерам. Оце результат цієї всієї роботи.